вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події вихідних та понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. На Дніпропетровщині почалася епідемія грипу. Захворюваність на ГРВІ та грип в області перевищила епідемічний поріг, повідомили в Департаменті охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації. За останній тиждень кількість хворих зросла на 44%. До лікарів звернулося понад 26,5 тисяч мешканців. Більшість із них – діти. Майже 99 тисяч школярів регіону відправили на карантин. Медики радять уникати близького контакту з хворими, частіше мити руки та регулярно привітрювати приміщення. При перших симптомах ГРВІ слід звернутися до сімейного лікаря. Офіс контролю викидів у повітря. Його створять у Кривому Розі. Таке рішення прийняв український уряд. Спеціалісти лабораторії офісу будуть супроводжувати перевірки найбільших підприємств, що здійснюють викиди в атмосферу. Крім того, Офіс контролю викидів здійснюватиме контроль у найбільш екологічно складних промислових регіонах України. Це частина центрального апарату екоінспекції, яка буде відповідати за контроль якості повітря. Вона буде створена не в Києві, вона буде створена в одному з найбільш міст з найбільш брудним повітрям в центральній Україні, це Кривий Ріг. В цьому місті буде фактично функціонувати частина екологічної інспекції. Необхідне приміщення вже підібрано. Ще одне ноу-хау в Кривому Розі. У всіх пологових будинках міста новоспечені батьки можуть скористатися комплексною послугою «Є-малятко». Це 10 послуг в одній. Наразі в тестовому режимі доступні 8. Усі їх можна отримати за однією заявою безпосередньо у пологовому будинку, без черг та зайвої витрати часу. Йдеться про свідоцтво про народження малюка, реєстрацію місця проживання, призначення допомоги. Крім Кривого Рогу, «Є-малятко» доступно вже в Харкові, Луцьку та Вінниці. Найближчим часом послугу запустять і у Дніпрі. Увірвався терпець. Напади, пограбування і навіть тортури. Півроку бандити тероризували мешканців села Сорочиного Петриківського району. Люди настільки зневірилися, що створили загін самооборони та вийшли патрулювати вулиці. Минулого тижня поліціянти затримали 3 зловмисників. Однак жителі переконані – схопили не всіх. Тож місцева самооборона продовжує чатувати. Вихожу о 5 з дому і тут мгновення, одна секунда. Раз мене заламують 2 чоловіка, підскочив, де взялись, не знаю, заламують руки за шию, і голова моя була на самій землі. В липні минулого року на власному подвір'ї на пана Івана напали невідомі. Чоловік все життя займався ювелірною справою. Зараз на пенсії. Він переконаний, злочинці йшли до нього за наводкою. Розповідає, діяли нападники зухвало і жорстоко. Катували його на очах дружини і маленької онуки. Під тортурами чоловік віддав всі заощадження – срібло та золото. Тут рядом мені заганяють ось сюди, рядом стоїть товариш, чи то заганяє ігли, ігли сюди заганяє. А рядом стоїть теж, командує тут, теж командує, де гроші, де все. Потім ік, такий сигнал, ік, підходить до якийсь товариш ззаду, удар, удар і перебиває челюсть. І починають мене душити. Починає душі, чувствую, все, це вже останні минути. У січні жертвою злочинців став Михайло з родиною. Невідомі увірвалися до його будинку, побили брата, матір, а сам чоловік отримав вогнепальні поранення. І все це заради наживи у кілька тисяч гривень, що перепали нападникам. Я до нього замовив, він мала роботи, але мені сюди не вів. Я мазаю, другий замовив, не вів. По омоном натягую, на голову пакет на нього. Цей напад на односельця став останньою краплею, що переповнила чашу терпіння місцевих. Люди створили загін самооборони і самі вийшли патрулювати вулиці Сорочиного. 26 чоловік, які патрулюють ежедневно всю територію села. Всіх жителів села ми знаємо. Вот. Если появляется какой-то незнакомец, чужак, ми одразу можемо подойти. Поговорити з ним. Бандитське угрупування півроку тримало у страху мешканців села та прилеглих районів. І лише днями 3 чоловіків затримали правоохоронці і спецпризначенці. Злодії – безробітні жителі міста Кам'янського. Упади на землю! На землю вам! Руки на голову! На голову положив!
Все, контролирую, один ко мне. Під час обшуків у затриманих правоохоронці виявили пістолети, патрони та гранати. Поліція вже відкрила кримінальне провадження за двома статтями – розбійний напад та незаконне поводження із зброєю. Зловмисникам загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Було відпрацьовано безліч відео із камер відеоспостереження, опитано ряд і свідків, і потерпілих. Тобто за цей час проведена колосальна робота, і коли була зібрана вже доказова база, ми дійсно затримали цих людей, які обґрунтовано якраз і підозрюються в скоєнні цього злочину та інших аналогічних. Минулого тижня двом фігурантам справи суд обрав запобіжну міру. Їх триматимуть під вартою 60 діб без права внесення застави. Найближчим часом вирішуватиметься питання щодо вручення підозри третьому фігуранту. Досудове розслідування триває. Правоохоронці перевіряють інших осіб, які можуть бути причетними до скоєння злочинів. Альона Вєтрова, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий». Місто України – національний вибір. Дніпро долучилося до всеукраїнського проєкту і побореться за звання міста, що володіє неповторною історичною та культурною спадщиною, гідне стати національним символом. Проголосувати можна на сайті місто.UA у будь-який зручний час за допомогою кнопки, розташованої напроти обраного міста. Реєстрація не потрібна. У конкурсі беруть участь найбільші міста України. Онлайн-голосування триває. Підсумки підіб'ють наприкінці 2020-го. Населений пункт, який отримає народне визнання, матиме додатковий імпульс для подальшого розвитку як в Україні, так і у всьому світі. Про російсько-українську війну в жанрі комедії. У Дніпрі показали неполіткоректну комедію про війну «Наші котики». Продюсувала стрічку екс-міністерка охорони здоров'я Уляна Супрун. На презентації побувала і наша знімальна група. Військові волонтери та їхні родини зібралися, щоб переглянути неполіткоректну комедію про війну «Наші котики». Фільм створений українцями для українців та розповідає про військові будні за допомогою гумору. В ролі продюсера – екс-міністерка охорони здоров'я Уляна Супрун. Він показує реальність, як воно було в ті часи. І як ви, як журналісти і волонтери, які у вас 200 тисяч працювали, щоб допомогти на війні, цей фільм є саме для вас. Бо ви будете розуміти, як воно було. А ті люди, які, можливо, лише по 10-20 гривень скидали на смс-ками, щоб допомагати добровольцям, або передавали речі, або це дивилися навіть телебачення на телевізії, що для тих людей воно, я думаю, розкриє багато цікавого. У залі глядачі готуються прискіпливо оцінювати стрічку. Від фільму ми очікуємо побачити з одного боку, нібито героїчну картинку якусь, а з іншого боку реально життєво, тому що те, що на фронті для нас мирних на мирній землі виглядає як подвиг, для людей на війні виглядає звичайною справою. Дивитися на війну складно, розуміти її ще складніше. Та українці завжди відрізнялися своїм почуттям гумору і вмінням пожартувати в будь-яких ситуаціях. Найважливіше розуміти, що життя продовжується, навіть добровольці на війні, в них далі життя продовжується. Вони їдять, вони мають свій одяг, вони сібаються один з одного, і без цього, щоб були ці моменти гумористичні, вони самі кажуть, що вони би збожеволіли. Фільм не залишив байдужим нікого. Сміх, сльози та аплодисменти. Глядачі не стримували емоцій та радили подивитися кіно кожному українцю. Що емоції зашкалюють, дійсно. Я думав, що це буде комедія, яка, знаєте, трохи напружена, тому що військові фільми, ну, комедія – це вперше, що я бачу, але там був відбірний гумор, такий дуже реалістичний. Я чув дуже добрі коментарі від людей, які сиділи поруч зі мною на інших рядах. Всі дуже були веселі, всі дуже сміялися від душі, всім сподобалось. Говорять, коли моторошно, потрібно сміятися. Тоді найстрашніші речі стають не такими значними. Тому-то ця комедійна стрічка переконує – українці непереможні. Якби ми не вміли сміятися, то ми, мабуть, би вже давно, вибачте, виздихали. Тому треба рятуватися сміхом, здоровим, якісним гумором. І я дуже щаслива, що в нас з'явилось таке українське кіно. Наталія Гейман, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Новий рекорд.
18-річна українська легкоатлетка із Дніпра Ярослава Магучих встановила новий світовий рекорд зі стрибків у висоту на турнірі в німецькому Карлсрує. Спортсменка подолала 2 метри і 2 сантиметри з першої спроби і стала переможницею турніру. За підсумками 2019 року Ярослава Магучих перемогла серед світових легкоатлеток в номінації «Зірка, що сходить». Нагороду отримала на урочистій церемонії в Монако. Магучих – наймолодша в історії медалістка дорослих чемпіонатів світу. Юніорський світовий рекорд дівчина побила двічі. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.